Всім привіт! Вас вітає курс «Прокачай мозок» і це вже четвертий супер-відеоурок. Тож, без зайвих слів, починаємо наші супер-вправи. Поїхали! Лівою рукою наші два пальчики згинаються і безім'яним з мізинчиком у нас відкриті. І потім міняються місцями – середній і вказівний. Розкривається, а безім'яний з мізинчиком ховається. І таким чином ми їх тренуємо. Відкривається, закривається. І по черзі міняємо наші супер пальчики. Якщо класно виходить, міняємо руці і те саме правою рукою. Середній вказівний ховається, безім'яний мізинчик у нас відкриті. Одночасно міняємо їх місцями. Приготувалися? Поїхав. Зміна, зміна, зміна і ще один разочок. Супер! Тепер правильно ви зрозуміли. Ускладнюємо нашу праву і робимо це двома руками одночасно. Лівою рукою у нас ховається вказівний і середній. Правою рукою ховається у нас безім'яний і мізинчик. І потім міняємо їх місцями одночасно. Приготувалися? Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. І раз. Два. Три. Чотири. Супер! Якщо це виходить, тоді ускладняємо, додаючи блеск. Ліва рука у нас ховається в середній вказівний, права рука паралельно. Приготувалися? Робимо блеск і міняємо наші пальчики. Один, два, три. Блеск, поміняли. Далі. І блеск, поміняли. Далі блеск, блеск, поміняли. Прискорюємось, поміняли, блеск, поміняли. І ще ускладнюємо нашу вправу, додаючи тепер два блески в долоні і в кулачки. Приготувалися лівою рукою вказівний і середній ховається, правою рукою безім'яний мізинчик ховається. На 1, 2, 3, два блески і міняємо наші пальчики. Приготувалися. 1, 2, 3. Раз, два, поміняли. Далі блеск. Приготувалися. Один, два, три. Блеск, блеск, поміняли. Оба. Далі і блеск, блеск, поміняли. Блеск, блеск, поміняли. Блеск, блеск, поміняли. Блеск, блеск, поміняли. Супер! Молодці! Ваші опуски собі! Класно! Ну і ще один супер рівень на сьогодні. Лівою рукою ховаємо середній і безім'яний, вказівний і мізинчик у нас відкриті. І пробуємо міняти їх місцями. Оба. І назад. Оба. Міняємо, міняємо, міняємо. Те саме іншою рукою. Приготувалися середній і безім'яний ховаємо, вказівний і мізинчик у нас відкриті. Міняємо місцями. Поїхали. І раз, два. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. Поставте на паузу це відео і спробуйте це зробити окремо лівою рукою та правою рукою. Тепер можна ускладнювати. Робимо це одночасно двома руками. Лівою рукою середній, безім'яний ховаються. Правою рукою у нас ховається вказівний і мізинчик. І тепер робимо заміну. Приготувалися, міняємо їх місцями. Один, два, три. Поміняли. Міняємо ми далі. Один, два, три. Поміняли. Поміняли. Мордочки пришвидшуватись. Поміняли. Поміняли. І поміняли. І останній супер рівень. Додаємо плеск. Лівою рукою два пальчики ховаємо. Правою рукою вказівний і наш мізинчик. Ось так. Є. Робимо плеск, міняємо пальчики. Приготувалися. Один, два, три. Плеск. Так, так, так. І ось так. Далі плеск, міняємо. Приготувалися. Один, два, три. Плеск. Поміняли. Плеск. Поміняли. Плеск. Поміняли. Плеск. Поміняли. Слухайте, я вас вітаю, бо саме зараз ви разом зі мною ще додали нових нейронних зв'язків нашому мозку. Тому дивіться попереднє відео, ставте лайки, коментарі. Якщо дане відео тобі сподобалось, буду вдячний за лайк, коментар чи підписку. З вами був я, Сергій Острушко, і курс «Прокачай мозок». До зустрічі! Муа!